Повномасштабне вторгнення Московії спричинило безліч збитків на сотні мільярдів доларів та тисячі людських життів. Ці всі злочини зараз активно фіксуються для майбутніх трибуналів, а отже і репарацій. Але чи можна виміряти заподіяну шкоду зруйнованими будинками та втраченими людськими життями? Тема впливу військових дій на об'єкти живої природи зараз активно досліджується. Після нашої перемоги ще сотні років відголоски цих подій будуть нагадувати про себе. Можливо, навіть довше, ніж наслідки аварії на ЧАЕС. За прикладом, далеко ходити не потрібно – Вердени та В'єтнам. У цьому відео ви дізнаєтесь про вплив військових дій на тваринний світ, зокрема на птахів. Ви ж любите асоціювати цей канал виключно із птахами, хоча насправді він є загальнобіологічний, принаймні у моїй уяві. А в кінці відео ви дізнаєтесь, як отримати наш фірмовий корм. Готуйте чай, каву та приємного перегляду. Не забувайте писати коментарі, ставити лайки та поширювати це відео друзям. Насамперед потрібно зауважити, що дослідження про вплив військових дій на тваринний світ в умовах сьогодення активно ведеться. Адже прогрес не стоїть на місці, і наш вид намагається придумати все нові вундервафлі для знищення один одного на цій невеличкій блакитній крапці у безмежному всесвіті. Ой, стоп. Я, напевно, не відійшов від зйомок попереднього відео. З початком військових дій на сході України дослідження цього питання стало як-не-як актуальним. Зокрема, через повномасштабне вторгнення РФ 24 лютого 2022 року частина території України і, зокрема, значні площі об'єктів природно-заповідного фонду перебувають під тимчасовою окупацією. Там ведуться обстріли, вони перетворені у полігони чи плацдарми. Військові дії на птахів можуть впливати безпосередньо та опосередковано. Насамперед, це акустичний фон, що розлякує птахів, канонади, постріли, різні гучні звуки, а також пернатим шкодять велике скупчення людей на місцях гніздівлі. Військові частини, склади, точки зберігання боєприпасів та ПММ, які зазвичай розгортаються у лихих місцях. Російські війська вже увійшли або провели військові дії на більше ніж третині заповідних природних територій країни. Найбільшими ризиками для птахів під час війни є пряме вбивство, відстріл і випадкове попадання, мінування територій, набої, які не відразу вибухнули, розлякування через вибухи, ударну хвилю, шум і просування людей з технікою, знищення біотопів, вирубування лісів і всіх видів насаджень, пожежі у всіх біотопах, забруднення середовища, негативний вплив на об'єкти і території заповідного фонду. А зараз саме час подякувати тим, хто підтримує канал фінансово на різних донат-платформах одноразовими або багаторазовими платежами. Дякую вам за це. Завдяки вам я можу робити ці відео якісніше і платити за роботу монтажеру, оператору та іншим спеціалістам. Перший негативний вплив на фауну України науковці почали фіксувати ще у 2015 році після окупації східної частини України. Цей вплив описали на своїй фейсбук-сторінці. Це був опис змін на території Національного природного парку Меотида в Донецькій області. До початку військових дій це молодий, створений лише у 2009 році НПП, який був прихистком для низки рідкісних видів птахів. Мартин Каспійський, пелікан кучерявий, кулик сорока, крячок рябодзьобий та інші. Перелічені рідкісні види птахів успішно гніздилися на цій території, але з початком окупації все це угрупування птахів зникло. Внаслідок окупації перестали працювати служби охорони національного парку. Нині така доля спіткала низки об'єктів природозаповідного фонду Східної та Південної України, в тому числі і біосферний заповідник Асканія-Нова, Причорноморський біосферний заповідник, Азово-Сивайський НПП, місця масових скупчень птахів під час сезонних міграцій, зимівлі та гніздування. Особливої уваги заслуговує острів Зміїний. Це невеличка скеля площею і лише 0,2 квадратного кілометра, який є найвіддаленішою частиною суходолу України. Попри свою невеличку площу та ізольованість, ця територія була предметом постійних досліджень біологів, які зафіксували тут 241 вид птахів, близько 300 видів безхребетних, 197 видів рослин та 71 вид лишайників. Це вкрай важливе місце для міграції птахів України і всієї Східної Європи, де зупинялося на відпочинок до 45% видів перелітних птахів. Через постійні обстріли, які спричинювали пожежі, острів ймовірно втратив частину біорізноманіття. Можливо, після завершення війни буде потрібно провести заходи із репатріації низки видів тварин. Крім того, територія зазнала значного забруднення від вибухів ракет,
Отже, потрібне проведення спеціальних заходів із бодай механічного прибирання уламків і створення на території острова та прилеглих акваторій об'єкта природо-заповідного фонду. Еколог Іван Русєв, працівник НПП «Тузівські лимани», повідомляє на офіційній сторінці Нацпарку про шкоду військових дій на воді та узбережжі Чорного моря. Від постійних вибухів у воді та роботи сонарів масово гинуть дельфіни та інші представники іхтіофауни, а надмірне розлякування прибережних птахів спонукає відмовитись їх від гніздування на цій території. Крім того, від постійних обстрілів берегової лінії України руйнуються прибережні місця гніздівлі птахів водно-болотного комплексу. Куликів, крячків, мартинів, чапи. Через активний виїзд із зони бойових дій стрімко зросла кількість безпритульних котів та собак, які теж чинять негативний вплив на представників дикої фауни України. Іншою вразливою групою птахів від військових дій є ті, які гніздяться в лісах. Найбільшими ризиками в таких екосистемах для птахів є розлякування в результаті бойових дій, вирубування лісів, пожежі, внаслідок обстрілів та свідоме підпалювання. Крім того, війни часто викликають економічну та продовольчу кризу, змушуючи мирних жителів більше покладатися на природні ресурси. Кажуть, що в деяких других армій світу наскільки великі проблеми з провізією, що вони полюють на диких тварин, щоб себе прогодувати. Експерти кажуть, що цей підвищений попит на дику природу у військовий час часто супроводжується послабленням захисту навколишнього середовища або природоохоронних заходів. Під час війни кошти та пріоритети змінюються від збереження природи до виживання людей. Але насправді це проява краху природоохоронного управління, яке призводить до загибелі тисяч організмів, а потім, очевидно, має тривалі наслідки. Достатньою мірою оцінити негативний вплив військових дій на біорізноманіття України ми зможемо лише після повної деокупації всієї території країни. Але вже зараз зрозуміло, що на відновлення втраченого буде потрібно десятки та навіть сотні років, а частину території доведеться віддати під заповідники та заказники, як було реалізовано із території ЧЗВ, оскільки один з найкращих способів відновити довкілля – це покластись на природні процеси, які протікають хоч і повільно, але ефективно. А ось коментар, автор якого отримує наш фірмовий корм із попереднього розіграшу. А якщо і ви хочете отримати наш корм із жирним соняшниковим насінням, то пишіть коментар, ставте лайк, поширюйте це відео у ваших соцмережах та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. З вами був Вадим. До нових відео.